Іван Руснак – уродженець села Клішківці, що на Хотинщині. Проте останні 15 років він проживав у сусідніх Малинцях, де був одружений. Після загибелі дружини залишився жити поряд з тещею. Не обіжав мене, не мою дитину. Добре жили, добре. Добре, то що я знаю. Ну, помагав мені, що мені треба, помагав, то і все, що. В селі кажуть, чоловік працював у колгоспі, а після його розпаду – різноробочим. Характеризувався на території нашого села як нормальний, хороший, звичайний громадянин нашого села, житель нашого села. Заробляли вони як могли, але особи в якихось таких десь структурах він не працював. Івана Руснака мобілізували влітку 2014 року. Спочатку він проходив навчання на Яворівському полігоні на Львівщині. Його пустили на день, вроді, чи на півтора дня. Та я його розпитував, кажу, що, чим там займався. Він каже, фізична підготовка і потім на стрільбище, що з автомата, з пулемета учення були, стрільбище. І потім, коли він прийшов, сказав, що ми назад вертаємося туди і будуть забирати нас на схід. І більше я його не бачу. Відомо, що Іван служив у рядах 51-ї окремої механізованої бригади. За словами сільського голови, стверджував, що брав участь у боях біля Савур-Могили. Перестав виходити на зв'язок з кінця вересня. Після того, як я йому вже дзвонила, то ні друг, ні він не відповідав ні на які дзвінки. І ж після того нам було повідомлено, що його взагалі немає, зв'язку з ним ніякого немає, і ми не знаємо, де він знаходиться. Повідомлення про зникнення Івана Руснака до обласного військкомату надійшло 11 листопада 2014 року. Аби знайти бійця чи його родичів та виключити ймовірність загибелі бійця через ДНК-експертизу, зверталися із відповідними запитами до УМВС. Родичі його померли, дружина також померла, є один рідний брат, який за місцем проживання не перебуває. От, за наявною інформацією, якби він виїхав за кордон. Окрім того, військова бригада, де служив Іван, також більше не існує. Її розформували. Знайти когось, хто б міг дати будь-яку інформацію щодо нього, неможливо. Тому що намагались вже зв'язуватися з військовослужбовцями, які служили у 51-й бригаді, встановити, хоча б хтось бачив, куди він пішов, як пішов, ніхто не може. Родичі та друзі сподіваються, що Іван живий і чекають його повернення. Олена Гончак, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».